ворожі обстріли на Донбасі не вщухали упродовж вихідних. Не мовчала зброя окупантів і вже сьогодні. В неділю чужинці майже півтора десятка разів обстрілювали укріплення українських військових. Били з важкого озброєння, переважно на Донецькому напрямку. Саме там один наш воїн дістав поранення. І вже від ранку понеділка російські загарбники з 82-міліметрових мінометів обстріляли позиції українців біля селища Павлопіль. Це Приазов'я. Вогонь відкрили там близько 7-ї з боку окупованого села Набережна. Після мінометного обстрілу чужинці застосували ще й протитанковий ракетний комплекс та гармати бронемашин. Наші армійці кажуть, у штабі відвантажили збурювачам спокою переконливу порцію заспокійливого.